25-та річниця бою під невеличким грузинським селищем Шрома у грузинсько-абхазькому конфлікті відважно проявили себе й українські добровольці, розгромивши переважаючі сили росіян у боротьбі за свободу Грузії та України. Сьогодні у Львові вшановують пам'ять загиблих учасників бою, що поховані на Личаківському кладовищі. Ігор 25 років тому брав активну участь у бойових діях у Грузії, навіть мав позивний обух. Його товариші по зброї зазначають, що навіть у найважчих умовах побратим зберігав холоднокровність. Але війна для нього не пройшла безслідно. Під час однієї з битв він втратив сина. З того часу постійно рветься до бою. І навіть у свої 65 добровольцем пішов на війну вже на сході України. Каже, що тоді, ще 25 років тому, він, захищаючи Грузію, оберігав кордони нашої держави. Ми не думали, що нас можуть вбити. А вона нам була Україна і Грузія. Так як вояки УПА. Для неї була Україна понад усе. Ветерани грузинсько-російської війни підкреслюють схожість тодішньої ситуації з нинішньою на сході України. Вони ще тоді знали, що наступним кроком Росії буде спроба захопити українські терени. Війна продовжується. Ця війна, вона ще буде, я думаю, тривати і для нашого покоління, і для наступного. На жаль, коли казали, що Бог дав нам дуже гарну землю, але нам таких дав сусідів, що з цими сусідами весь час ми маємо бути в бойовій готовності. Що в них кажуть, має бути велика Росія, Третій Рим. Який же ж Третій Рим, якщо є незалежна Україна? І бійці переконані, що скільки б не тривала війна, але Україна врешті-решт здобуде справедливу перемогу. Давид Берішвілі, Анастасія Погорілець, Григорій Сюськін. Правда тут.